Друзі, наш ефір триває, до нас долучаються цікаві гості, які заряджають в першу чергу нас позитивним настроєм і звичайно, вас. От до нас завітав стендап-комік, ведучий Олесь Пінчук, який вже почав жартувати ще до ефіру. Вони між собою вже знайшли спільну мову, а у мене з жартами трішки складно. Тому я буду намагатися долучитись до вашого гарного настрою. І нашим глядачам теж цього бажаю. Круто. Доброго ранку. Добрий ранок. Клас. Всім добрий ранок. Добрий ранок. Давай так. Зараз ще раз добрий ранок. Добрий, так, ще. Давайте ще щастя, здоров'я скажемо. Це вже як тост був. Да, да. Давай з козирів одразу. З козирів? Так. Ми готувалися, серйозно. Круто. Ти точно стендап-комік? Не знаю, треба в людей запитати. Ну, ти мав сказати так. Так, так. Я... А скажи щось як стендап-комік, а? А всім привіт, де стойка, хай собі десь відпочиває, як настрій. Зараз будуть жарти. Ось це починається десь приблизно так. Якщо чесно, в мене є фішка, я кожного разу, коли беру стойку, так. Я кажу, ось тут поколядуєш. І зазвичай це просто розрив. Ага. А торбинка там є якась, щоб туди колядку клали? А, блін, а це я не додумався. Треба взяти. Лайфхак від Алли Медлашевської. Потім скинеш на карту її. 10% цих агентських. Так. Слухай, ну давай. Пінчук у тебе прізвище. Так, я знаю, друзі, там зараз буде така історія, ну серйозно. Давай розкажи про прізвище і чи не родич ти? Найчастіше запитання, чи не родич, особливо лікарі питають. Я не знаю, чого це так. Одного разу. Думаю, чи можна з тебе взяти гроші? Як варіант. Я про це не думав. Точно. Одного разу приїхала подруга з Луганську. Ну, вона живе на території України, там, де немає війни. І каже, я хочу на виставку. Я кажу, я можу в Пінчук-арт-центр зводити, це мій дядько, нас пустять на безкоштовно. Ну, як ми... зайшов? Нічого собі. Ми зайшли, кажу, але нас перевірять обов'язково, родич, не родич, перевірять. Я зайшов, там подивилися сумки, чи все нормально, сказали, гарного дня. Ми зайшли, і якраз в попередній день був концерт, і ми відпочивали, ну, тобто гуляли по галереї, і люди підійшли до мене фотографуватися, і ця подруга питає, так. Типу, а що ти з тобою фотографувалися? Каже, то ж це ж мій дядько, я ж казав. Пройшло декілька місяців, і вона знову до мене телефонує і каже, а можеш пробити на халявку квитки? Я кажу, да, звичайно, скажеш, що від мене. І вони знову зайшли, це дуже смішно. Але до цього часу думаю, що то мій дядько. Нічого собі. Петлашевська, давай підключайся. Я, мені здається, що після цієї фрази, яку ти сказав, що вона досі думає, вона, можливо, ж це побачить. Ти розумієш, я ти вже спалився. Я надіюся. Ну, і ти розумієш, що твою схему тупо зараз на всю Україну розкрили. Но... Треба щось нове вигадувати. Це не така схема, як в наших депутатів. Ну, трішки різна. Але дивись, в основі все одно щось є схоже. Слухай, а як ти взагалі прийшов до стендапу? Що було першим? От що таке ключове тебе спонукало жартувати? І жартувати не просто між друзями, а от на публіку. Якщо чесно, я до гумору в дитинстві взагалі ніякого відношення не мав, абсолютно. Але... Є люди, які взагалі по життю не мають ніякого відношення до гумору. Да. Це нормально. Да, це класно. Серйозно. Класно, їх жалко. Ось, але коли я прийшов на навчання, я хотів театральний піти і побачив афішу КВН, і пішов КВН. Ось, і через рік я вже був один із головних авторів нашої команди. Так. І коли випустилися колеги мої, я забрав всю ініціативу команди на себе. І так як хлопці і дівчата були ще досить зелені, я брав найбільше на себе. Перетягу одіяло, скажімо. Так. І я вирішив, що треба забирати хоча б хвилини три часу якось. Я писав стендап. Ось це було в 13-му році вперше, коли я вже почав. А в 15-му році в Україні з'явилися вже в принципі клуби. Наш рівненський клуб один із перших був. І я зразу почав писати. Ось це ось так привело нас в стендап. Ну, Вінницький клуб, так? Рівницький. А, Рівницький, вибач, я просто... Стендап-фест, всі підписуйтесь на нашу сторінку, там часто відкриті мікрофони і слідкуйте за концертами. Я просто думав, ну, я теж починаю, чи стендапер, якщо що. Да? Я пішла. Ладно, давай, я пішла. Ні, я просто думав, що там про Вінницю ти згадав, я думав, там шоколадна фабрика ще є, думав, може якось там Пінчук і Вінниця. Ну, а, ти шляхи. Трішки далеко, да, прийдеться. Так, слухай, дивись, є стендапери, які пишуть собі самі, а є пишуть, кому пишуть авторська група.
Так. Наскільки я знаю, ти пишеш сам. Так. Про те, чи надаєш ти перевагу більше імпровізації на сцені, чи все ж таки ти от суто по сценарію? Більше я даю сценарію. Угу. Я сказав би, що трошки слабувато імпровізації. Коли проведення якесь на якихось корпоративах, то імпровізація – це коник. Тобто угу. там легко імпровізувати, бо ти про людей трішечки знаєш. Угу. Але коли тебе перебувають і ти розказуєш якісь певні жарти вже свої, ти можеш збитися і посипатись трохи. Угу. Тому коли ти просиш жартувати, там щось запитуєш, є парочки, наприклад, ось і тут інколи стріляє, угу. дуже класно стріляє. А коли ти не просять і тебе перебувають, в кого мікрофон той головний, в першу чергу, так. ось тому все від тебе може зайти. Але це повпливає на настрій твій, як потім подавати матеріал. Угу. Ось так. Угу. Слухай, ну розкажи якийсь такий найкарколомніший жарт, от який працює завжди. Це з твого можеш багато. На мені перевірити. Який завжди працює? Ну дивись, ну, парочка. Так, ось ми сидимо, парочка. Жінка не розуміє гумору, а мужик ну взагалі ні про що. От як нас розбурхати? Я не знаю, мій один із жартів, який просто завжди стріляє в овацію, це коли я кажу моєму батьку, він не подобається, чим я займаюся. Так. Він каже, що там комік, да? Ну то пошо ти. Просто я, п'ять років займався боксом, і щось до мене ніхто не щастить. А, якщо тобі не дійде моя жарт, я його... То я зараз прийду і поїсти. Та ні, то жарт в тому, що коли ти боксер, ніхто не підходить до тебе і не каже, що... Ти погано жартуєш. Боксер, то вдарь мене. Ось, ну в цьому жарт був. Ви мене перебили. Бачите, ось я посипався. Тут, розумієш, зараз складно вирішити, хто головний був у всіх, у трьох мікрофони. Так, є такий момент. Я гость, а ви ні. Поняв все, я мовчу. Але давай, зроби хоч щось. Якщо чесно, для мене завжди була загадка, як, звідки взагалі береться натхнення писати ці жарти. Тому що кожного разу публіку треба чимось новим дивувати. Тому що нас звикає до старих жартів, хочеться нових, а і треба їх ще гострішими готувати, щоб реально зачіпляти публіку. Найкраще, що заходить, це про життя. Коли людина розказує про життя, бо кожен практично переживає якусь певну ситуацію, і він знаходить себе в цій ситуації. І тому люди найбільше сміються. Або ще коли людина прям копає настільки глибоко десь в історії, і ти такий думаєш, ого! І тебе вражає цей момент, що людина настільки класно це все підібрала, взяла якісь певні аналогії і зробила це ще жарт. Ну тоді ти такий... Слухай, от реально час локдаунів, так, ми постійно були вдома. Так. Тобі потрібна аудиторія, щоб реально заробляти гроші. Як так. ти цей час пережив? Чесно, це... Чим ти займався? Це були завдатки на проведення. Це фінансовий план, а для коміків. Ну, ти придумав якусь альтернативу, щоб під час локдауну не сидіти вдома і їсти одну гречку там і не знаю ще щось? Так, я поїхав в село. Там і картошка, і макарони. Клас. Тут був локдаун, а в інших місцях були жовті помаранчеві зони, і там були... А ти мігрував? Так. Це вже я жартую. Не виходить? Ага, це жарт? Я намагаюся, як можу. Ну нічого, нормально. Було, в деяких містах були концерти, такі напівзалу, і з отриманнями всі в норм, і в масочках люди сиділи, і ми виступали. Угу. Так, ну дивись, ми поговорили про те, що коміки часто жартують про життя. Так. Але ж коміки ще й часто жартують про своїх других половинок. Ну це життя. Ти часто жартуєш про свою дівчину, наприклад, чи так, про колишню. Ось у мене є багато жартів про це. А ну давай, хоч одну. Одну? Окей. Мені 27 років, і я встиг зробити дівчині ремонт, і через 3 дні ми розійшлися. Прекрасно. Да. Ти благородний. Благородний. Ти просто мріє, як дівчини. Кому ще зробити ремонт, так? Так, я трещі це кажу. Якщо комусь треба зробити ремонт, я буду ось там. Так, слухай, я не дівчина, але я часто вийшов. А треба ремонт робити? Треба ремонт зробити. Давай якось цей. Телефончик залишиш? Так, звичайно. 096 10 999 85. Телефонуйте. Все, кому потрібен ремонт, телефонуйте. У нас, до речі, друзі, нормальна команда. Алла у нас прораб, а ми з Олесем, ну, якось руками вже справляємось. Стіни фарбуємо, обої переклеюємо. Я так в дитинстві точно так само казав. Мішечки з цеглою.
теглою чи з чим там носити. Нормально, так. Так. Робоча сила. Хто з нас в дитинстві нічого не видумував? Mm-hmm. Давай так. Ну, ми зрозуміли один одного. Так. Давай. Важливе питання. Так. Важливе питання. Плани на майбутнє. Ти так і збираєшся йти в стендап? Чи, можливо, ти якесь шоу своє відкриєш? Чи як ти хочеш розвиватися? Я придумав одне шоу, один формат якийсь певний. І зараз збираю команду людей, які на ентузіазмі, поки що там з невеликою доплатою можуть це все робити, бо малий бюджет поки що. Ось. Але якось я кидав гумор і не вийшло. А чому кидав? Фінансовий план. В Україні дуже важко зробити гумором. Дуже. Прям. Ти такий. В один прекрасний момент ти такий, блін, я задобався жити бідно. І ти такий, ну окей, іду я продавати. І пішов в продажі. Ну, мені здається, в тебе вийшло ідеально. Так. Да. Це супер. Класно. Я теж колись працював менеджер продажів. Так. Супер. А це взаємопов'язані речі, так? Так. Які? А просто є жарт? Ні, гумор. А я поясню чого. Із-за того, що в коміків зазвичай язик підвішений, так сказати, так. І легко до себе людей. А коли ти хочеш продавати, то тобі треба з людьми спілкуватися круто. Ну, так, і люди такі, треба... ладно, він такий класний, візьму в нього щось. Ось таке було. Давай дві. Так, дивись. Є такий стереотип, ну от я не знаю, чи дотримуєшся його ти чи ні. Люди, які коміки, які багато жартують, вони по своїй натурі такі, знаєш, іноді сумні. Як правило, сумні. Це так чи ні? Я не знаю. І чесно, ось цей момент я не можу видати за те, що я сам по собі зажигалка, людина. Ось є. Я думаю, що я горю вже. А буває в тебе час акумуляції, коли ти от не хочеш абсолютно ні з ким спілкуватись, тому що ти постійно на тому, щоб спілкуватися з усіма. Так, я в гори їду. Ти в гори їду. Да. Наскільки? Скільки тобі треба часу, щоб відновити? Дня 3-4 повністю, коли ти їдеш в якесь круте місто. Я переїхав всю Україну абсолютно такого. Ось об'їздив і їдеш в такі місця там, де максимально красиво, і ти такий, а окей, все, і ти мовчиш. Тоді в декілька днів і ти повністю перезаряджаєшся. Ну ти з палатками їдеш чи кудись? Ні, я їду десь в готель, ми організовуємо. Цивілізовано. Так. Щоб можна було помитися. До речі, це важливо. На природі це так, це важливо. Чи часто на тебе люди ображаються, коли ти жартуєш? Інколи. Один жарт можу розказати, який не мій улюблений, але... Його в ефірі можна казати? Так. Да. А, ну давай. Це не стосується політики, це лише жарт. Одного разу до мене підійшли в Полтаві, подякували за українську мову. Угу. Я сказав, що Котляревському дякуйте. І там якраз це теж пов'язане. І наступного разу я приїхав в Полтаву, вийшов і сказав, поаплодуйте, хто спілкується українською мовою. І там прямо овація пішла. І потім сказав, а поаплодуйте, кому тепер горіти в пеклі. Одна секунда мовчання і прямо розрив. Кажу, ну ви можете передумати. Це не найсмішніший жарт, але мій улюблений. Ну це такий жорсткий. Да. І потім після цього кажу, так, публіку я під себе налаштував. І це вже як жарт працює, і потім йде вже собі по жарту. О, до речі, ти починаєш виступ, ти спочатку розігріваєш публіку? Чи якось вона вже підготовлена? Якщо є ведучий, то тоді клас. Він там розігріє, поімпровізує, люди розслабляться і тоді йдуть жарти. А якщо відкритий мікрофон і тебе витягують першим, або там ти перший в списку, то тоді ні. Вся відповідальність на тобі. Да, на першому коміку. Перший комік завжди отримує найбільше. Одного разу було таке, ми приїхали на один концерт і ведучий вийшов, сказав, привіт, як настроєння, люди, о, поаплодували, як хочете, щоб прийшов вечір, люди поаплодували, зустрічайте, перший комік, я такий, в смислі перший комік, і зразу мене, я такий, о, супер, і ще й звукар не включив музику, і я виходжу просто в тишину, люди просто, там хтось, дві людини аплодує, підходжу до мікрофону, кажу, добрий вечір, звукар включає музику, я просто розвернувся, такий ще раз зайшов і все. Слухай, ну, зімпровізував, викрутився. Так. Знаєш, що мене цікавить? Люди, коли займаються своєю улюбленою справою, наскільки я розумію, гумор – це твоя прям улюблена справа. Так. Чи було в тебе такий, чи був переломний момент, коли ти розумів, що, можливо, ти щось робиш не те? Можливо, це не твоє? Коли фінансово складно починаєш жити, ти такий думаєш, ого. Але ти шукаєш різні варіанти. Коли
ти живеш бідно і ти не хочеш цього робити, ти шукаєш альтернативні виходи, пов'язані з цією професією. І мозок починає думати в три рази швидше. Активізується. Так, і це такий пеньок, і ти такий, ага, ось тут можна десь заробити, і там можна, і тут можна, там комусь пописати, там комусь щось підказати, там дати якийсь урок. У мене є рубрика в Інстаграмі, вона інколи мене виручає. Дуже так. Така реклама за 3 гривні. Люди мені пишуть в Інстаграм, типу, я кажу, ребята, сьогодні реклама за 3 гривні. І зазвичай там не 3 гривні кидають, там типу 20-ка, 30-ка і там мені цікаво, що... А що рекламують? Ти просто... Свою сторінку, наприклад. Ти просто в сторіс закидаєш сторінку? А, ні, жарт якийсь про цю людину якусь, певно. Слухай, прикольна тема. Слухай, класно, тема. Оригінально. Да. І люди, я думаю, що думають банки в цей момент, коли мені приходять на рахунок 6 гривень? Вони такі думають, в смислі 20 транзакцій по 6 гривень? Ось, спочатку там я придумав таку штуку, коли сидів... в салатерії, можна казати, не можна, не знаю. І там салат подорожчав на 30 гривень. Я думаю, ніфіга собі. Ого. Окей, тоді 10 реклам треба зробити, щоб відбити цю 30-ку. Ось так, я собі просто придумав. Кажу, ребята, реклама за 3 гривні, 10 людей. Угу. Слухай, ну а ти як взагалі відносишся до імпровізації? Супер. Імпровізація – це, мабуть, найголовніше, що є в коміку. Угу. Слухай, просто тобі прийшла... завдання. От зараз ідея, так, ну, це не завдання, почекай, чи завдання? Прям? Завдання. А, ну, вона як скаже, ну, понят, вона сказала, ми зробили. І давай ми тобі накинемо декілька тем і поімпровізуємо. Давай. Ну, такий собі стендап зробимо. Хорошо. Ну, починай, Митлашевська. Встати в 5 ранку. Співчуваю людям, які стоять в 5 ранку, бо особливо взимку. Я думаю, що мені тебе зразу стало жалко. Зупинись, ми тобі накидали завдання. Якому мені стало шкода. Хочеться щось поєднати, не поєднуване, так? Окей. Давай, наступне ти придумай. Давай так. Чашка і кросівок. Чашка і кросівок? Це оригінальна тема. Коли ти прокидаєшся в 5 ранку і в твоїй, на твоєму столі стоїть кросівок, ти думаєш, вау, класно пройшов вечір, і не задумуєшся, наливаєш собі туди каву. А вступити в чашку замість кросівка, ні? Боляче, мабуть. Я уявляю, яка в тебе нога має бути маленька, якщо ти так вступаєш. Сильно. Як варіант. Я придумала ще далі. Давай. Гремер переплутав, що Макс – це чоловік. Таке часто буває, якщо що. І почав розказати свої проблеми. Знаєш, тебе таке ж саме буває, коли в тебе починаються ось такі несприятливі дні. І так. Ти такий починаєш підтримувати розмову, кажеш, да, буває таке в мене. А я в жіночій перуці приходжу на роботу. Я так рожевого кольору. Я уявляю собі цей момент. Клас. Дівчата в метро не чіпляються? Ні, пацани чіпляються в основному. І такі кажуть, ей, крихітко, маєте класне волосся. І ти такий, да. І ти такий, hello. А я вам ще можу гороскопчик розказати, так, в перуці? Ну, було ж таке. Було, не так. Було. Так, було. Була рвань. А ви вірите в гороскопи? От мені я вірю. Я тобі скажу більше. Трошки затримайся і подивись нас в ефірі. Ми будемо розповідати, що чекає сьогодні всі знаки зодіаку. Давай я тобі скажу чесно. Вона тобі зараз не про гороскоп казала, а про те, щоб ти подивився, як вона гарно буде читати. Добре, я ставлюсь на точку, подивлюся. Там, якщо ще є моя перука... Це просто на всяк випадок. Якщо що, якщо кортить поміряти, вона є. В гримерці є кросівки, а на кухні можеш знайти чашку. Чашку. Так. І ідеально поки, ранок. Поки ми вийдемо, можеш попитися, ніхто не бачив. Так, дивись. Якщо є перука, то я зайду як наступний гость тільки в перуці. Можна? А як ти себе представиш? Олеся Пінчук. Олеся? Да. Нічого, так нормально. Синхрофазотрон. Ого! Я сам в шоці. Ладно, я погнав. Давай, дякую, що побув. Це було круто. Ось це було круто. Я, якщо чесно, просто не знаю, що це, тому... Я сам не знаю. Да, тому... Просто я пам'ятаю це слово. Добре, я теж не знаю, що це. А прикинь, зараз було прикольно. Каже, синхрофазотрон – це... Я загуглю, і мені прям цікаво. І я почав імпровізувати. Блін, треба було одразу щось імпровізувати просто і казати, це така штука, і починати. А ви такі, навірно, воно... Так, а глядачі думають, думка. Оце то дебіл просто. Так. А ну-ка. Прочитай. Про що ж ми сьогодні прочитай. Не жартували? Синхрофазотрон – це технічне обладнання. Угу, вже інтересно. Так. У вигляді замкнутого кільця для прискорення заряджених частин. Ось так. Нормально? Ми прискорили динаміку нашого ефіру і жартуємо далі.
Клас. От так. Так, Мітлашевська, давай ще якусь тему. Ну, прикольно ж іде. Насправді, мені завжди було загадкою, як постійно можна тримати людей в цікавості і в напруженості почути далі жарти. Як ти формуєш сценарій, щоб ці крючечки були під час цього сценарію? Тому що є моменти, коли аудиторія розслабляється, вже не цікаво, вони чимось своїм займаються. Як правильно формулювати, щоб завжди людям, щоб люди завжди були в тонусі і завжди тебе слухали? Я скажу, що є коміки дуже цікаві, але їх не слухають, бо все залежить в подачі. Коли подаєш правильно, то люди... Розкажи якісь секретики. Коли сцена, отак як тут, так. Уявляємо, що це сцена, то я підходжу найближче до глядача. А коли глядач знизу, ось так, чуть-чуть ми вище стоїмо, я прям нахиляюся, щоб з ними бути максимально... Контактувати близько. Очима? Так. І тоді просто сидять, слухають. Ми приїхали недавно в Полтаву, покажу в Полтаву, вибачте, в Тернопіль, і мені зразу сказали, що там буде публіка трішки специфічна. Ось, можуть не слухати. І... Попередні коміки почали щось розказувати, і реально деякі столики були мовчали, бо вони дуже далеко були від глядача. Я просто взяв мікрофон і перейшов максимально близько, поки дозволяв шнур. І навіть коли жарти не заходили, люди ідеальна тишина була просто. А ти робиш з глядачами якийсь інтерактив? Тобто, щоб ти кидаєш, наприклад, кулька, вони мають тобі щось відповідати або взаємодіяти з тобою. Робиш ти такі штуки? Так, інколи. Наприклад, це саме, що поаплодуйте парочки. Вони аплодують, де так. Познайомилися. Так. Люди відповідають, і на цьому жарт будується. Класно, що в стендапі можна мат. А, ну так. Да, і інколи просто... Підсилює емоційно. Підсилює, так. Да. Одного разу мені відповіли, і там було, що ми познайомилися, вона стояла на трасі. Ось тут я прям розігнав зразу тему. Всім відомо, де дівчата стоять на трасі, і мені стало дуже цікаво. Ось, а потім, кажеш, ви познайомилися на трасі, а я познайомився в себе вдома. І тут вже починаєш розказувати. Людям вже стає інтересніше, що як це можна познайомитися в себе вдома. А якщо ви познайомились в маршрутці? І це не жарт? І це не жарт. То ти передав за неї 8 гривень за проїзд. Ні, забрав її 8 гривень. І вона така каже, о, чувак, мабуть, заряжений. 8 гривень мажор, має. Мажор. Пішли, вийдемо, поїмо щось. Так, да, тільки ти заплатиш, бо я останні 8 гривень віддав. Можеш пожартувати? Пожартувати. Розповісти свій найвдаліший жарт, на який завжди аудиторія просто аплодує стоячи. Блін, не знаю, який прям сказав. Давай улюблений розповідай. Улюблений розказав сьогодні. О, слухай, давай зробимо так, дивись. У нас парочка тут. Да. Зразу кажу, познайомилися на каналі. Давай про нашу. А ви парочка чи? Ні. Блін, так шаль. Ну, в ефірі типа парочка, хорошо. Але по життю ні. Окей, тільки... Я би його не витримала просто. А я, як бачиш, і не натякаю. Ми тебе завели на стендап, давай. Супер, ви мене завели на стендап, який розказуєте. Я як просто сидів, нічого не трогав. Так, ви парочка, поаплодуйте, є парочка тут. Я бачу сердечко, це йому? Ні. Жаль. Колишньому. Ну ми жартуємо, правильно? Так, ну бачиш, що розірвано. Тому, відкрите коли... серце. Відкрите ти серце. Помиляєшся, так. Ого, її серце відкрите, а ви парочка. А де познайомились? Тут. Тут? Так. А живете? Тут. В одному районі. Тут. Ага, не разом. Ні. Співчуваю. Можу заїхати в разі чого? Тобі адресу сказати? Так. Без питань. Круто, вже адреса є. Він не знає. Я знаю. Не знаю. Погана ви парочка, якщо ти не знаєш, де вона живе. Ми зустрічаємося лише тут. А ти аналізував її інстаграм? Може, в неї є фотка, що вона стоїть біля, біля штори або біля тюлі, і вона каже, жінка, я огонь, але квартирка в мене така собі. У мене така фотка є. Да? Перуки помаранчеві. Ну, як... Помаранчева перука? Так. То ти ще з 2004-го, да, ще її носиш? Тягнуться спогади. Флешбеки такі, ти сідаєш в метро і такі, а, Ющенко, будь ласка. Так, апельсинки. Разом нас багато. Апельсинки зразу, да. На колоті. Да, я хотів сказати, але думаю, ладно, я не буду це говорити. Переглядаю інтерв'ю. А ви не думали, що ці апельсини в той час були трішки наркомани? Бо вони підсіли на іглу. Ні, жаль.
Якось я думав, що йожики також наркомани, бо також на іглі сидять. Слухай, а ти в своїх стендапах часто жартуєш про політику? Досить рідко, якось. Я пробував так. Політику, але люди тоді починають трішки бути скованими, не розслабляються. У мене є жарт, коли якраз ОБСЄ саме це була на тему. Я жартував, як класно бути голубом, і я збив голуба. Він бачить на 360, і я кажу, він попав в рай, і йому кажуть, блін, тебе є така класна здатність бачити на 360, як ти не побачив автомобіль. І він каже, я просто працюю в ОБСЄ. Ось, ну це такий класний політичний жарт. Ну так, зараз, до речі, за політику, якщо жартуєш, то не треба думати. Да, треба думати. Аудиторія, у мене дуже таке класне ставлення до української мови, і думаю, що історія, сім'я і... А ти сам звідки? Із Рівного. Ось, і я починав в Інстаграмі рубрику типу про українську мову. Клас. В жартах і про те, що історія в жартах. І від мене відписалися 2500 буквально за 2 тижні. Прикольно. І я такий, ну окей, політика не моє. Ні, ну слухай, в тебе є своя лінія, і ти говориш так, як тобі зручно, і так, як ти вважаєш, що твоя аудиторія україномовна. Ну, вона, можливо, не вся україномовна. Ні, не вся україномовна, але просто я такий подумав, що було прикольно, так як людина, яка на сцені має нести якусь певну позицію, то інколи цю позицію потрібно пригальмувати, поки ти не вийдеш на певний ще рівень вище. Угу. Слухай, от зараз чисто пацаняче питання. Круто. Я пішла. Я думав, ладно, давай ще поки. Так. Гумор допомагає тобі знайомитися з дівчатами. Так. Як найоригінальніше ти познайомився? Як найоригінальніше? Блін, треба думати із-за того, що їх було дуже багато таких підкатів. Ну там, типу, тебе є збірочка підкатів? Ні, ні. Я якось... Блін, є така передача в «Льви на джипах» – «Подкати». І досить давно вже ці штуки були «Вашій мамі зять не нужен», бла-бла-бла і бла-бла-бла. Так. І ми якось сиділи в кафешці, і сиділа компанія дівчат, досить таких привабливих, і я просто... Декілька подкатів крикнув від нашого столика. Таких самих дурних, самих ідіотських. І відповідний сміх, і всі розслабилися, і познайомилися так. Хочеш, я тобі скажу, конечно. Там було головне не те, що ви крикнули, а те, що ви проявили ініціативу в їхній бік. Вау. Жінки зазвичай реагують на увагу, а не на текст, який ви говорите. Крутяк. У нас просто є в ефірі рубрика постійна «Перли від Метлашевської». Блін, я буду тепер дивитися. Підписуйся на мене в Інстаграм, ти ж так кажеш, і я так буду говорити. Супер, підписуйтесь також на Дейвіса. І на Максима Сербіна також. І на мене, і на «Правда тут медіа». Ну, це типу було велика увага. І дожартувалися, так? Так, дожартувалися. Ну, давай про серйозне трішки. Я не знаю, чи вийде, чи ні. Окей. Ну, спробуємо просто. Про яку тему ти ніколи б не пожартував? Що для тебе табу? Війна. Про війну краще не жартувати. Так. Ось, якщо щепляємо легесенько таку мову, свою позицію, це жарт, який стріляє просто, ну, бо ти сміливий. Війна – це занадто жорстко, щоб про це жартувати. Ось. Згодна. Ні, ну я теж абсолютно згоден. Є деякі коміки, які кажуть, що вони не можуть там жартувати про релігію. У тебе яке ставлення до цього? Тому що, дивись, просто люди діляться на декілька таборів. Для одних релігія – це от релігія в нашому звичному розумінні, а для других – це віра. І вони розділяють релігію та віру. Я скажу, що я ставлюсь до цього нормально. Є коміки, які класно релігію обжартовують, але я не жартую про це. Це мені не близько, щоб прям так жартувати. І я не висміюю, бо я знаю, що ну, є позиція деяких певних людей, які там атеїсти, і вони це висміюють. Є люди, які віруючі, які це в принципі не сприймають. Я сприймаю жарт, бо це жарт. Але щоб жартувати, ну я б не хотів би просто, і все. Просто є певна грань, і треба
дуже добре в усьому розбиратися, щоб в цьому гарно жартувати, мені здається. Або так. Я зрозумів. Ну що, Алусік? Я, чесно, восхищаюсь людьми, які вміють класно жартувати. Але. Якщо... Я вас ненавижу. Ні. Мій бивший комік. Якщо реально, от людям тяжко сприймаються жарти. І навіть коли людина хоче пожартувати, вона не вміє це зробити. Давай три поради топ від себе. Що робити, щоб розвивати свій гумор? Постійно жартувати. Постійно. Навіть якщо це безглузді жарти. Навіть якщо вони самі тупі. Готуйся. Просто, я налаштовую вашу складно. Парочку. Вам тут жити. Так. Просто постійно жартувати, шукати якісь теми. І це як будь-що, як спорт. А не скажуть потім на тебе, ти дурачок? А яка різниця? А яка різниця, що кажуть інші? Ви не думали про цей момент? Дурням живеться іноді щасливіше, ніж розумно. І легше, кажуть, так. Багато людей, в тому числі і я, яким кажуть, що в тебе нічого не вийде, айда, куди ти там. І, ну, це як... Люди, якщо вони не сприймають критику, яка є не аргументованою, то вони такі, ай, це просто якийсь там затріщ і ще щось. І все, і просто ти собі робиш те, що тобі подобається. Я знаю коміків, які виходили 10 разів, заходили в тишину просто. І не здавалися. Так, да, просто їм це подобалось. І вони такі, я комік, але ти читаєш, слухаєш, і думаєш, ти просто ось так ти його слухаєш, просто думаєш, що ти читаєш. 11-10 раз, і о, жарти, і все таки. Розвиток. Да. Тобто людина аналізує, сприймає і шукає теми, в яких вона сильна, в принципі, і взаємозв'язок з аудиторією. Слухай, мені здається, що в мене шанси є. Я навчусь жартувати. Шанси є завжди. Так. Головне – працювати над собою. Але дурником я не хочу виглядати. А не хочу. Якщо. Якщо ти не стрій життя. Якщо Який я раз скажу, я пішла. Ладно, ну, давайте. Що, друзі, давайте тоді вже завершувати. Дякую тобі, що ти до нас прийшов. Слухай, було класно. От серйозно, було живе, круте інтерв'ю. Я особисто вірю, що в тебе все вийде. Ну, я буду приходити дивитися на твої стендапи, буду тобі з залу ще підказувати щось. Якщо а ще чекаємо, ти сказав, що ти плануєш зробити своє шоу. Чекаємо прем'єри і розвитку. Хорошо, добре. Я буду запрошувати гостей, так що якщо будемо гарно спілкуватися, якщо. Буду запрошувати. Клас. Добре. Ну, ми будемо раді, ну, нам цікаво, що буде далі. Крутяк. Дякуємо тобі. Дякую вам, що запросили. А нашим глядачам нагадаємо, що в нашій студії Олесь Пінчук, стендап-комік. Дякуємо тобі. Ви знаєте, яка зброя в житті найсильніша? Найсильніша зброя – це правда, і правда тут, на нашому YouTube-каналі, на який обов'язково потрібно підписатися. А ще є там така функція, як дзвіночок, який буде вам сповіщати, що вже для вас ми та наші журналісти підготували щось нове і дуже цікаве. Музика.